Вмикається потужне світло, і ось на будівлі головпоштампту на Хрещатику з'являється зображення легендарної марки. «Укрпошта – це ж компанія, яка доставляє, да, за адресою, тому я думаю, що за адресою будуть наші вороги доставлені теж за допомогою Збройних сил України». А це вже засвідчується марка, яку погашатимуть лише сьогодні. На ній витвір Бенксі – таємничого майстра графіті з Великої Британії. «Ця марка, яку ви бачите за мною, це марка, яка називається ПТН-ПТХ. Це такий символізм, коли майбутнє кладе на лопатки минуле». Це вже другий візит до Києва майстра світлових картин Гері Хофштеттера. Вперше художник зі Швейцарії завітав до столиці України напередодні новорічних свят. Тоді організував своє шоу, аби подарувати трохи світла стомленим енергетичною кризою українцям. Свої картини створив на пам'ятнику батьківщині матері, будівлі залізничного вокзалу, костьолі та інших об'єктах. Цього разу його перформанс називається «Вшанування пам'яті. Світло для надії». До річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну я підбирав тематичні картинки, що пов'язані з війною. Хотів побажати українцям світлого майбутнього, впевненості та сили у цей складний для України час. Творча команда мандрівників-підсвітлювачів складається з 4 людей. Аби створити картину розміром із будівлю, потрібні ось такі прожектори, проєктор і спеціальні слайди. А ще ось такий чималенький генератор, який причепом везуть зі Швейцарії. Серед знакових об'єктів, які швейцарець обрав, аби передати своє світло надії українцям, лікарня «Охматдит». На її стінах картини намальовані українськими дітьми. Їх намалювали діти, які пройшли через війну. На них відображені їхні мрії про щасливе життя. Ще одна локація – Національна опера України. Напередодні, на жаль, першої річниці повномасштабного вторгнення нам символічно показати світові, що Київ живе, тому що ми воюємо за свою ідентичність, в тому числі і ту, яку зараз показано на фасаді оперного театру в Києві. Євген Онопрієнко, Роман Барашев, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».